Тероризм, варварство, нищення, маніпуляція та геноцид – усе це про ідеологію Російської Федерації. Вулична виставка «Рашизм» – це триває на Європейській площі. Всі масові приклади злочинів Російської Федерації супроти цивільного населення і проти порушення всіх законів ведення війни, порушення всіх міжнародно-правових актів Женевської конвенції спонукало до, власне кажучи, висвітлення ключовими тезами рашистської ідеології. Почали створювати експозицію ще в 2022 році. Побувала вона в Києві та Шепетівці. Аби детально розповісти про все описане на стендах, у Вінниці провели кураторську екскурсію. Послухати її прийшли близько 30 вінничан. Ми маємо знати, ми маємо володіти правильними фактами, правильною інформацією. Ми і молодше покоління, і старше покоління. Вінничанам розказують, як злочинна пропаганда формувала імідж кремлівського диктатора, а ще проводять шокуючі паралелі між Путіним та Гітлером. 34-й рік. Гітлер в Німеччині отримує владу від престарілого президента Гінденбурга. 2000 рік Путін отримує владу від престарілого хворого президента Єльцина. 36-й рік Гітлер проводить Олімпіаду в Берліні для покращення іміджу. 2014 рік Путін проводить Олімпіаду в Сочі для покращення іміджу. Потім окупація Судет під приводом захисту німецькомовного населення. Путін, в свою чергу, розпочинає інтервенцію на Донбас. Описує один зі стендів і як на Росії змогли перетворити роман Орвела на реальність та створити нову мову. Так вибух в Московії називають хлопком, тоталітарний режим світовою практикою, а війну – спецоперацією. І це у держави-терориста триває роками. Україну називати незалежною, з таким, ясна річ, підтекстом і таким саркастичним так, підтекстом. Український уряд, київський режим, знову ж таки апелюючи, що тут хунта захопила владу. Приховувати справжнє обличчя путінського режиму допомагає пропаганда, яка глибоко засіла в головах росіян. Чим фантастичніша брехня, тим швидше люди в неї повірять. Росіяни абсолютно дуже вміло, треба віддати належне, відточують на протязі вже 10 років, як мінімум, цю свою майстерність. Присутні переконані, кожна людина у світі має знати правду про рашистів та їхні брудні методи впливу на свідомість. Щоб ми всі пам'ятали, що в нашій країні зараз іде війна, і ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб ніколи не забулося. Триватиме вулична виставка в центрі міста до 6 липня.